Друзі, зважаючи на всю серйозність теми, про на яку ми зараз спілкуватимемося впродовж наступних 10 хвилин, у нас все ж таки посмішки на обличчях, тому що людина серйозна, але з гарним почуттям гумору, направду. Друзі, як ми анонсували, сьогодні ми будемо говорити про справи сердечні з експертом у цій студії. Файноранківський день піклування про серце продовжується із нашим наступним гостем, кардіохірургом обласної лікарні Ігорем Гуменним. Пане доброго ранку. Ранку, вітаємо. Доброго ранку. Дякую, що завітали. Знаємо, що кардіохірурги – це люди, які мають справу із мотором нашого головним, так, механізмом головним нашого організму. Нашого серця. Отож, пане Ігоре, наразі зараз інформація про серцево-судинні захворювання дуже поширена. В основному говорять про те, що серцево-судинні захворювання помолодшили. Чи є це так насправді, чи все ж таки це один із фейків, який мігрує в інтернеті? Насправді, це дуже актуальне питання, яке мені задали. Дійсно, помолодшили. До нас звертаються пацієнти в віці вже від 30 років. Угу. Тобто вони, це переважно чоловіки, стрес, харчування і так далі. Це тютюнопаління, алкоголь, ці всі речі впливають дуже негативно на наш повсякденне життя. Також зовнішнє середовище, де ми живемо, це те, що ми дихаємо, те, чим ми харчуємося, це теж дуже негативно впливає на серцево-судинні захворювання. Ось чому серцеві недуги помолодшили настільки. Звичайно, що в Україні це є, так як, в принципі, по статистиці Європи, від серцевих недуг помирають найбільше, як людей, порівняно з іншими хворобами. Угу. Ось, на це впливає багато факторів. Перш за все, ті фактори, що я назвав, також спадковість і лікування недуг в певному середовищі. Тобто в Україні, в Європі, в Америці ці статистичні дані завжди порівнюються. В Україні потреба в лікуванні цих пацієнтів надзвичайно велика. От, власне, хотілося якраз запитатися про критичність ситуації. Наскільки критична ситуація? І якщо говорити про кількість операцій в рік, чи можна назвати якусь цифру, чи вона побільшала, чи як взагалі зараз із цим ситуація? Насправді, як будь-які хвороби серця, краще робити їм профілактику, аніж дочекатися до того, щоб їх вже починати оперувати, лікувати. Так, профілактично, згідно рекомендації Всесвітньої охорони здоров'я, що треба робити? Перш за все, кожна людина, як мінімум 2 години в день, повинна займатися фізичними вправами на свіжому повітрі, тобто аеробні вправи. Треба розрізняти фізичні вправи і спорт. Є фізкультура і спорт. Угу. Фізичні вправи, фізкультура – це для здоров'я, важкий спорт – це вже є навантаження. Тобто ми говоримо зараз про фізичні моменти, які в нас люди ведуть спосіб життя. Тобто є сидячий спосіб життя, це є недопрацювання фізичного, і є спортсмени, які себе перевантажують. Всі ці крайності є негативно впливають на наш спосіб життя. Харчування. Згідно рекомендації ВОЗ, вона рекомендує збудувати собі таку піраміду, яка буде складатися з основи. В основі цієї піраміди лежать білки. Угу. Наступний щабель – це є фрукти, овочі, каші. Наступний щабель – це є рослинні олії. І закриває піраміду – це є мінерали. Ось, якщо дотримуватись цього моменту, суттєво можна покращити свій фізичний стан, також поперед серцево-судинні недуги, які можуть вас настигнути. Спадковість. Всі говорять, що якщо в мене батьки чи там дідусь, бабця мав такі хвороби, я однозначно буду мати. Є схильність. Але якщо ця людина буде... Але це незакономірність. Це незакономірність. Буде схильність, звичайно. Але якщо не буде триматись оцих елементарних правил, що я називаю, це можна або запобігти, або відтермінувати до дуже далекої старості. Ті люди, які, скажімо так, уже захворіли на серцево-судинні недуги, тобто такі як стенокардія, дай Бог, гострий інфаркт міокарда, вони або звертаються в нашу лікарню, або приводять швидкої допомоги в нашу університетську лікарню, де їм надається адекватна кваліфікована допомога. Починаючи від стентування ургентно до операції на відкритому серці. Ось із цього спектру лікування, що стосується серцево-судинних захворювань. Зрештою, ми дуже часто з експертами у цій студії, медичними експертами, говоримо про таку проблему, як самолікування. Дуже часто і тернополяни, і загалом населення України полюбляє вичитувати всяку інформацію в інтернеті, яка не зовсім правдива, не консультуються з спеціалістами і займаються самолікуванням. Наскільки часто ви у своїй практиці з цим стикаєтеся? І така, можливо, своєрідна порада, як з цим боротись? Насправді, це дуже часто. Дуже часто.
У мене перше запитання до цих пацієнтів. У вас є медична освіта? Ні. Хто вам порадив? Дядько Google. Якщо ви консультувалися в Google, будь ласка, наступну консультацію беріть в Yahoo. Я вас дуже прошу, або ви слухаєте з лікаря, або ви читаєте інтернет. Насправді, це є жарт, але це такий жорстокий жарт. Рекомендація. Раз в рік приходити ЕКГ, ЕХО і навідати свого сімейного лікаря. Це всім пацієнтам, всім людям, яким хоча б старше 40 років. Угу. Як часто це потрібно робити? Раз в рік при умові, якщо вас нічого не турбує. Угу. Якщо у вас немає ніяких серцево-судинних захворювань. Ви сказали про те, якщо нічого не турбує, а як проявляється, власне, симптоматика того, що з серцем щось не гаразд? Що потрібно не один раз в рік звернутися до лікаря, от вже і не гаразд. Тривожні дзвіночки. Найпопулярніша там, хвороба, яка є серце, це є ішемічна хвороба серця, вона проявляється таким чином. Це є біль в серці, який часто люди показують, давить як кулак на груди, падає важкість і тисне. Оце так завжди жіночки кажуть. Мені тисне, впало на груди і отак тисне, не можу чим дихати. Насправді це є дуже характерне описання стенокардії. Дуже часто цей біль віддає в ліве плече, в лопатку, в хребет і так далі. Досить часто пацієнти звертаються, наприклад, до суміжних спеціалістів, біль хребті, там, біль в нижній щелепі і так далі. Це такий пронизливий біль, чи такий біль, пронизливий, який можна терпіти впродовж? Можна терпіти, але вони їх мучать. І вони приходять, роблять масаж, потім йдуть там до стоматологів. Зазвичай ці лікарі, коли зустрічаються з такими пацієнтами, зразу скеровують, побачивши, що це не їхня патологія, скеровують до спеціаліста, тобто до кардіолога цих пацієнтів. Тут треба розрізняти ці моменти. Це досить важко для звичайних пацієнтів, тому завжди... Тобто самостійно фактично не... Оцей момент дуже важливий, щоб звернутися зразу до лікаря. Пане Ігоре, хочеться наостанок поговорити про щось таке приємне. Зрештою, медицина розвивається з кожним днем, є якісь нові і нові нововведення. Чим може похизуватися тернопільська медицина в плані лікування серцево-судинних захворювань? Чим може похизуватися? Дуже хороше питання. Насправді, в тернопільській медицині за останні півтора року стався великий прорив. В нас в лікарні... В обласній лікарні, в Житецькій лікарні, почали виконувати операції на відкритому серці. Останні півтора роки вже виконано 175 операцій. Ось також в нашій Житецькій лікарні, як вже говорив, є весь цикл лікування пацієнтів з недугами серця. До цього не було. Не було абсолютно. Починаючи від поступлення, від ургентного поступлення, від планового поступлення, стентування, коронографії, до операції на відкритому серці, реабілітації і виписки додому. В порівнянні з іншими областями, в інших областях, яких саме таке вже раніше, теж є? Раніше, якщо у Тернополі цього не було, доводилось пацієнтам звертатися. У Львів, Київ, Хмельницький. Фактично немає кардіохірургії поки що в Рівному і в Чернівцях. Угу. Ось, а всі обласні центри вже мають кардіохірургічне відділення. Слава Богу, що у Тернополі є нагода вже півтора року людям з проблемами серця знати, куди звернутися. І що особливо важливо, це пам'ятати про те, що не варто допускати вже до, так би мовити, крайніх випадків. Та потрібно за серцем слідкувати впродовж усього життя, дбати про нього, берегти його. Адже серце, як ми знаємо, це основний мотор нашого організму. І, друзі, ще раз вам нагадуємо, що дійсно не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до експертів своєї справи, до медичних працівників. Дякувати Богу, у Тернополі таких експертів багато. Спілкувалися. І ще одна величка порада нашим глядачам. Смійтеся, тому що сміх продовжує життя. Це дійсно правда. Це на завершення. З чого починали, тим і закінчуємо, але направду так воно і є. Друзі, нагадуємо нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися з кардіохірургом обласної лікарні паном Ігорем Гуменним. Ігор, пан, дякую. Дякуємо вам. Дякую.